Здравствуй, Джанан. Как твои дела? Я как раз собиралась позвонить тебе. Джанан, я не поняла. Что ты сказала? Эмир? Где? Кого ты избил? Ладно, ладно, потом поговорим. Я перезвоню. Доброе. Я знаю, куда ты вернулся. Рады, что мы будем опротив от Араза. Чудово. Я перезвоню. Айсун, заспокойся. Я все поясню. Мого сына заарештував. І ти мені не кажеш, це нормально? Не було потреби тобі казати. З ним просто провели бесіду. Що тепер з моїм сином? Як же він усе це витримав? Айсун, нічого не сталося. У мене все під контролем. От скоро прийде адвокат, спитаєш. Спитай у нього і заспокойся. Домовились. Що ж мені робити? Як мені доживати свого віку, не знаючи, що далі може бути з моїм синочком? Що значить доживати? Як ти тільки додумаєшся до таких дурниць? Ну, заради Аллаха. Бачиш, як ти на все реагуєш? Я не знаю, що казати. З Еміром нічого не сталося. Це просто якесь непорозуміння. От і все. Значить, ти повинен якнайшвидше владнати це непорозуміння. І вберегти мого сина від усіх проблем і неприємностей. Дай мені адресу. Пане Юнал, я поважаю вашу думку, але це рішення хибне. Ти вважаєш, що нам є цього боятися? Але насправді нема чого. Ви мене не так зрозуміли. Нам краще почекати, ніж ризикувати. Скажіть, хіба ж воно того варте? Не хвилюйся, жодних проблем не буде. Добре. Щоб не сон перестала марно нарвуватися. Варто розуміти. Точно. Жаль, що я... Демон не дали вибирати. Укотарна шума дідюки. Ай, заради Аллаха, Риза. Не треба такого казати. Нехай все буде за законом. Забув. Раді дебля керніші скезера. Таран йокса. Евлядина бабалук піде я поміж. Що ти кажеш? Що ти кажеш? Не можна бути батьками без грошей? Перестань, прошу тебе. Не треба про таке думати. Думай про хороше. І воно ставатиметься, зрозумів? Сиди, я сама відчиню. Добрий день. Здравствуйте, прошу. Вы можете подписаться на наш канал, чтобы смотреть больше видео, включить уведомления, чтобы смотреть первыми.